Для мене чоловік, що означає звичайний хлопець? Ну, для мене немає значення. Да, я на першому побаченні не збираюся розпитуватись в нього, там, ким ти працюєш, скільки ти заробляєш і те інше. Я вважаю, що потрібно відчути чоловіка, потрібно відчути якісь його внутрішні якості, щоб змогли виникнути якісь стосунки. Біда таких звичайних хлопців в тому, що вони бояться підійти, вони бояться зробити перший крок, вони бояться показати певний якийсь інтерес. Інколи красиві дівчата, вони, можливо, і хочеться познайомитися зі звичайним простим хлопцем, але вони самі бояться красивих дівчат. В цьому їх проблема. Тобто ти хочеш піти познайомитися з простим хлопцем. Що тобі заважає зараз просто це зробити перед ефіром або після нього? Ні, я останнім часом дійсно зрозуміла, що потрібно все ж таки зробити коло свого спілкування більш ширшим, розвинути його. І вчора, Настя, прем'єр, я залицялася до звичайного простого хлопця і нічого. Але, на жаль, в силу свого страху, мабуть, він злякався, так, він просто злякався. Олеся Стефанко, 25 років. Українська модель, переможниця конкурсу «Міс Україна Всесвіт 2011», володарка титулу «Перша віце-міс Всесвіт 2011». Народилась і виросла в невеличкому гуцульському селі Ковалівка. Почала модельну кар'єру в Одеській юридичній академії, де вчилась на прокурора. Брала участь у університетському конкурсі краси, у конкурсі «Міс Одеса», де її помітив менеджер агенції «Арт Подіум». 2 роки працювала на подіумах України та італійського Мілану. Здобула для України 2-е місце у всесвітньому конкурсі краси в Сан-Паулу. Я вважаю, що справді краса може врятувати людство. Але, говорячи про красу, я маю на увазі не лише її зовнішні прояви, а й іншу сторону – красу душі. Вважаю, якщо кожен з нас не побоїться проявити свою внутрішню красу, світ стане набагато добрішим і кращим. Ну, здесь тоже есть такой момент, знаете, мужчины по своей природе, то есть гормон тестостерон, мужчина у нас от природы, несмотря какой сейчас век на дворе, он у нас охотник, и мужчина охотится за 2 вещами в своей жизни, это секс, то есть женщина, и деньги, то есть карьера, успех, и чем успешнее мужчина, тем более заядлым охотником он является. И спросите у любого охотника то, что радуется ли он и доволен ли он, когда у него добыча есть. Зачем он ездит на охоту? Да за процессом, просто за процессом. А мы вот обломали уже сразу процесс, и я попыталась его там соблазнить, да, то есть это позиция как раз-таки активной женщины, женщины на мужской энергии, женщины, которая привыкла сама всего добиваться. А головной убор, между прочим, так не носят. Нет, вы знаете, я шляп-то никогда не носил. Я такой купил для солидности. Я ведь институт недавно кончил. Пожалуйста, пожалуйста, пожалуйста. Как она его? Комфортное. Мне просто состояние. Посоветовали, что нужно выходить за рамки комфорта для того, чтобы как бы раскрываться, раскрываться. Я вот решила. Ты уявляете цей переляк цього хлопця, до кого підходить Олеся Стефанко? Так він так мчав, хай скаже Настя. Він так мчав, що за ним не можна було догнати його. Он испугался, как дал газу и уехал от нас. Да. Он нам не дал шанса с ним познакомиться. Хорошо, хоть не догоняли. Хоча ми там активно не наполягали, тобто ми просто усміхнулися.